Моя політична кар'єра почалася в 90-х роках, коли я вступив в лави студентського братства. З того часу почалося формування моєї політичної свідомості і свідомості громадянина України. І по сьогоднішній день політична позиція завжди є сталою і непохитною стосовно цінностей української держави. Роки дали можливість мені відчути різні сфери економіки нашої країни. Я 10 років пропрацював в банківській системі, що дало можливість розуміти, як працюють фінанси в банківській системі. Пізніше працював в бізнесі, і це дало можливість мені розуміти процеси фінансові, бухгалтерські і інші процеси, які пов'язані з дохідною, розхідною частиною того чи іншого підприємства. На сьогоднішній день я курую безпосередньо відділ економіки, який буде базовим відділом для наповнення нашого бюджету, для аналізу нашого бюджету. Так само ми контролюємо видатки нашого бюджету, якщо ми бачимо, що ці видатки можуть бути зменшені або можуть бути недоцільними. Ми будемо робити певні рішення, певні правки спільно з командою і розуміти, що будь-які наші рішення – це є відповідальність в першу чергу перед громадою. Тому на сьогоднішній день ми розробляємо дуже багато варіантів, як збільшити надходження в бюджет громади. Тобто розглядаються і різні сфери економіки, які можуть бути залучені додатково в нашу громаду, можуть бути використані ті, які не повністю використовуються на сьогоднішній день в нашій громаді, а також витрати, які можна оптимізувати, скажімо, і зменшити до того рівня, які необхідні для життєдіяльності того чи іншого підприємства. Крім того, я курую відділ надзвичайних ситуацій і мобілізаційної роботи, які є також дуже важливі на сьогоднішній день, оскільки ми знаходимося в стадії війни з Росією, і це не дає нам можливості відволікатися на певні процеси. Досвід в управлінні в даній ситуації я отримав його, коли працював 5 років в адміністрації, і тоді безпосередньо займався відділом надзвичайних ситуацій, тому добре пам'ятаю паводки, добре пам'ятаю 15-й рік, початок мобілізаційної роботи, початок відновлення захисних споруд і все, що було пов'язано тоді з початком військових дій в нашій країні. Я думаю, що цей досвід вдасться мені накласти на сьогоднішню мою роботу, на сьогоднішню мою діяльність і зможемо зробити максимум для безпеки громади. Що стосується відділу інвестицій туризму, то також досвід є. Є достатньо багато контактів наших партнерів як в Україні, так і за кордоном. І на сьогоднішній день трошки ковід змінив ситуацію. Ми втрачаємо деякі зв'язки, оскільки переходимо в онлайн, але більшість з нас прагне до того, щоб ми все ж таки повернулися в нормальний ритм роботи і могли залучати інвестиції, могли мати обміни як культурні, дипломатичні і інші. Наші спілкування з нашими партнерами за кордоном. Діяльність в цій галузі, вона є важливою, тому що це дасть можливість нам залучати не тільки безпосередньо якісь кошти в інвестицію, іноді кошти культурні, кошти обміну, кошти досвіду, вони є більш коштовніші, ніж реальні живі гроші, тому що партнери вже дещо пройшли, розуміють, як покращити діяльність громад. Тому, скажімо, якщо ми говоримо про Польщу і Німеччину, то вони ці процеси, які у нас відбуваються зараз, вони пройшли на десятиліття швидше, і вони можуть підказати нам помилки або правильні напрямки, коли ми можемо змінити щось для покращення життєдіяльності громади. Також відділ архітектури, містобудування, архбудконтролю дає можливість мені розглянути нашу громаду в цілому як прекрасну мальовничу громаду, яка може розвиватися як прекрасний Бойківський край зі своїми традиціями, своєю культурою, своєю історією. І наша задача якраз, власне, залишити спадщину ту, яка є вже готова, створена, її покращувати і працювати на благо розвитку не тільки міста Долини, а й цілої нашої громади. Моя робота як заступника міського голови є публічною і вона завжди в відкритому просторі, але сам заступник не може зробити багато речей без депутатського корпусу, без спільної роботи цілого апарату міської ради. Тому в мене є тверда надія на те, що ті зміни, які зараз відбулися, будуть спрямовані на те, щоб єдина команда, як депутатського, так і апаратного корпусу, працювала на благо нашої громади. Спільні рішення, спільна мета, вона завжди більш досягаєма, ніж якісь віртуальні плани. Тому вірю, надіюся про те, що наша робота буде оцінена людьми як позитивна.